маленький Гордій, який народився з вагою 2 кілограми 970 грамів і з ростом 49 сантиметрів, місцем свого народження обрав Олександрію. Хлопчик попросився на світ в евакуаційному потязі, яким мама Кристіна прямувала до Рівного. У мене до моєї дати 10 днів залишилося. Я, господи, дай Бог, щоб ти не родити от в поїзді. Так, ну, я і не чувствувала, я теж надіялася, що все хорошо буде. Негадано вот это вот. Начал болеть живот, внизу живота. Я вообще даже сначала не понимала, что это схватки или как оно должно происходить. Но у меня долго были, часа полтора. И я до последнего не хотела верить, что это схватки, что уже роды начинаются. В общем, засекла, какое расстояние, сколько длится по времени. Ну и почитали, что все, уже роды. Вызвали, пошла до проводницы, вызвали мы скорую на ближайшую станцию, здесь я так и оказалась. Близько 23 години 16 квітня швидка з вокзалу доставила породіллю до акушерського відділення, де вночі 17 квітня вона народила хлопчика. Не дивлячись на свій молодий вік, дівчинка абсолютно була готова до пологів, вона багато читала, багато дивилася і того успішно справилася своїми першими пологами. І 17 квітня в годину 12 вона народила абсолютно здорового, доношеного хлопчика. 18-річна Кристіна залишила рідний Українськ через постійні обстріли прифронтового міста. Її мама переїхала до Павлограду, а молоде подружжя вирішило розбудовувати свою родину на Рівненщині, де в чоловіка Кристіни вже є робота. Олександр залишив Донеччину трохи раніше, аби підготувати житло для мами і малечі. Я сама з багажом, сумкою, і у мене ще була переноска двох котів. Вот, да. Но мне помогли все волонтеры. Сумку котов все отнесли, отвезли, в руки передали отцу. Все здесь прекрасные врачи, медсестры, так приняли хорошо. Все мені дали, тому що у мене з собою взагалі нічого не було. У лікарні мамі та немовляті надали все необхідне, у тому числі бебі-бокс. За словами лікарки, з такими випадками, коли жінка з переймами потрапляє у пологовий будинок з потягу, вона стикається не вперше. Траплялось навіть в іноземців приймати пологи. Був випадки з іншої країни, коли громадянки Молдова на кишинівський поїзд почалися перейми, її госпіталізували в відділення, вона тут народила, і ми через посольство організовували їй доставку, транспортування її в Молдову. Виписати Кристіну планують 23-24 квітня. Соціальні служби допоможуть з транспортуванням до вокзалу і посадять на потяг до Рівного, де дружину з сином з нетерпінням чекає щасливий татусь. А мама планує маленького Гордія колись привезти на його фактичну малу батьківщину – в Олександрію. Думаю, когда подрастет, сюда обязательно приедем, покажем, расскажем обязательно, как все происходило, что здесь он родился.